Вітаю вас! Це невеличкий збір сьогодні. Показую у воді, бо там живність має таку особливість, інколи залазить всередину. Ну, щоб не оскоромитися, треба його вимивати гарно. Хто там сховався? Уже викинула за вікно пару таких непотрібних у грибі живностей. Гриб повинен бути грибом. А те, хто туди ховався, хай на вулиці шукає собі місце. Хороші, які і смурчки чорні, і коричнюваті. Ото такі. Це трохи інші, світленькі. А це строчок. Це строчок. Отакий сьогодні збір невеличкий, але приємно.